Студентка Вікторія Возна разом із одногрупниками виготовляє зубні протези. За її словами, на це потрібно до 3 днів. Я зараз на етапі виготовлення валиків для того, щоб визначити оклюзійну висоту, тобто прикус для пацієнта. Потім ми ці валики, цей протез передаємо для стоматолога. Стоматолог проводить примірку пацієнта. Воскова композиція далі приходить до нас, і ми вже починаємо постановку штучних зубів. Для того, щоб в подальшому пацієнт міг знову прийти на примірку, поміряти, сказати, чи йому все підходить. І потім ми починаємо виготовлення вже самого протезу з пластмаси. Зліва – дефект зубного ряду, втрата 6-го зубчика. Яку конструкцію ми підберемо в цьому випадку? Мостоподібний. Голосно? Мостоподібний. Мостоподібний протез з опорою на 5-му і 6-му зубчикові. Лікарка Віра Путикевич визначає вид протеза, який потрібно встановити солдатці 44-ї окремої артилерійської бригади Юлії Козярській. Проблеми ще з дитинства були з зубами, потім двоє дітей і так трішки пішли під час вагітності, втратила трохи зуби. Це наше здоров'я, наш зовнішній вигляд, тим більше як військовослужбовець, жінка, думаю, що я маю бути гарно виглядати, у нас там небагато. Студенти мають на комусь вчитися і їм треба набивати руку і здобувати знання на живих людях. Наступним в крісло сідає військовослужбовець Василь Микитюк. Чоловік каже, служив на сході України у 2019 році, ще до служби втратив 3 зуба. По молодості не досить добре слідкував за зубами і появилася щілина, там зайшли мікроби і почало гниття. Лікар мені пояснив, розказав, що треба зробити замір, треба зробити обточку, заміри, потім мені вставлять зуби, має ще бути, я так розумію, процес притирки. Студент Василь Смикалюк каже, зараз шліфує протез. Наступний етап – полірування. Дуже стараємося, тому що це дуже відповідальна робота для нас, тому що військовослужбовці захищають нашу країну. Лікарка Ольга Савінкіна розповіла, студенти виготовлятимуть протези для бійців 2 військових частин Чорткова. Був проведений стоматологічний огляд військових, де було відібрано 17 пацієнтів за медичними показами. Мирослава Західна, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.